Мої вітання усім глядачам в ефірі парламентського проєкт «Політика.UA». Далі говоримо про завдання нової сесії роботи парламенту. Вітайте нашого гостя. Це народний депутат від фракції «Народного фронту» Микола Величкович. Пане Миколо, я вас вітаю. Доброго дня. Уже вітаємо вас також із початком нового політичного сезону, новою 9-ю сесією роботи парламенту. Ну і на початку розкажіть про ваші очікування і прогнози від цієї політичної осені. Ну, ще раз вітаю з початком. Сьогодні перший дзвоник в більшості для багатьох учнів, студентів. Я хотів би сказати, що ця осінь буде досить напружена для нас. Ми очікуємо початок виборчих баталій, тому що навіть через півроку трохи більше президентська вибори закінчаться, президентська кампанія закінчиться. І ми очікуємо, звичайно, Україна буде жити в умовах цієї політичної боротьби. І не у мене це і парламент, хоча ми чекаємо те, що найосновніші питання, які зараз турбують будь-якого громадянина України, це питання економіки, це питання безпеки, це питання здоров'я, і відповідно в цьому контексті буде йти і парламентська робота цього півроку. Ми очікуємо, зокрема, також і до 15 вересня очікуємо бюджет, тому що це то, що стосується кожного громадянина, тому що саме в ньому мають бути відображені ті тенденції, які парламент намагався останні ті роки тримати. А саме, це питання безпекового і оборонного видатків, бюджету. Так? Я думаю, що війна буде збільшена, тому що ми бачимо, як Росія зараз дуже реагує і себе неадекватно веде, включаючи в тому числі, як в Азовському морі всі суда українські блокуються. Тому буде збільшене фінансування це. Ми очікуємо збільшене фінансування також і для бюджетників, тому що не секрет, що соціальні стандарти зростають і коштів більше виділяється на освіту, на медицину. Ми очікуємо продовження процесу, то, що стосується медичної реформи. І, звичайно, не у мене нас питання президентських парламентських виборів в бюджеті, тому що саме 2019 рік – це рік, в якому мають відбутися ці вибори. Видатки і ми мають мусимо закласти так, і на кошти, президентські, і на досить, парламентські. Досить значні кошти, звичайно, це також. Але найголовніше, щоб для нас зберегти парламентаризм, роботу парламенту, незалежно від виборів, з тим, щоб він працював чітко, тому що ми бачимо, як останні два роки парламент отримує бюджет. Як ми бачимо, що минулого року вийшли на такий режим, що за місяць до нового року ми прийняли бюджет для того, щоб всі інші установи, організації, ну всі, хто причетні до бюджету, мали можливість перебудуватися і собі планувати наступний рік. І для нас це є, напевно, така тенденція і вже традиція, щоб це виконати. Не те, що це традиція, це так має бути. Але цього року ситуація дещо інша, зокрема наближення тих же виборів і от бажання депутатів включити ті чи інші видатки, аби сподобатися своїм виборцям. Наскільки це здатно вплинути на той же бюджетний процес? Можливо, десь мають містити і такі речі, але я вважаю, що основні моменти, про які я казав, це є безпека і оборона. Це питання фінансування бюджетників, це є освіта, це є медицина, це те, що стосується кожного громадянина. Соціальна сфера, це є збільшення заробітних плат для військових, це є те, що для нас основне. Всі інші моменти, вони мають якісь впливи, але вони незначні порівняно з оцим. Після вирішення вже цих першочергових питань. Однозначно. І тому думаю, що ніхто не ризикне виступити проти безпеки, виступити проти наших освітян, проти наших медиків. Тому я думаю, що навіть ті, хто хочуть займатися якимось популізмом, вони будуть змушені навіть грати в цьому моменті з тим, щоб це відбулося. Пане Микола, ну а стосовно найрезонансніших обіцянок Верховної Ради восьмого скликання, до яких з тих чи інших причин так і не вдалося дійти і вирішити ці питання, наскільки оцей передвиборчий період може бути сприятливим для того, щоб вони все ж таки були ухвалені? Ну, у нас з найтаких резонансніших речей, які ми очікуємо на початку сесії вирішення, це оновлення ЦВК. Це говорить і суспільство, це говорять наші партнери в світі. Але в першу чергу це питання законності, тому що ми повинні оновити. Ну, і
є список. Ми повинні чекаємо, щоб когось все-таки на 13 вакантних посад було запропоновано 13 кандидатів. Ми за них проголосували і запустили оцей легітимний процес виборів як президентських, так і місцевих, і в майбутньому парламентських. Чи є у вас відповідь, чому в рамках восьмої сесії цього зробити не вдалося? Була велика дискусія стосовно, чому на 13 місць президент подав 14 кандидатур. Ну, це тут певний такий закладений конфлікт, щоб конфлікт, кого мають не обрати. Тому що це ж кандидати, які висувають на різні фракції. І таким чином може бути потенційний конфлікт. Породило певну недовіру, так? Звичайно. Чому всі кажуть, чому 14, а чому не 15, не 20? Там, як було, наприклад, при Рахунковій палаті, було там ж не стільки, скільки є членів кандидатів, не більше, а там було десь в два рази більше кандидатів, ніж цей. От тоді це логіка зрозуміла. Ну, але я думаю, що все-таки за літо це питання, можливо, вже десь розглянули, притерлися, і ми би хотіли, щоб я особисто, як представник Народного фронту, щоб це питання стояло, і ми швидко проголосували. Я думаю, що оскільки Андрій Парубій це питання анонсував, що це буде одним з перших, я думаю, що так воно і буде. Ну, вже на перший пленарний четвер першого пленарного тижня ряд громадських організацій та політичних партій проанонсували численну акцію з підтримкою ухвалення нового виборчого кодексу. Якою буде ваша відповідь на ці вимоги? Я один з тих, який голосував в першому читанні за нього, і це такий досить вагомий документ, якщо він буде прийнятий, тому що він буде регулювати усі вибори, починаючи від виборів від сільського голови, сільських депутатів до виборів президента. Зрозуміло, що є і опір, тому що цей кодекс, він запроваджує пропорційні відкриті списки. І, звичайно, що є опір певної категорії депутатів, певних політичних сил, для того, щоб стосовно його обрання. Для нас же важливо, тому що це є нові правила для суспільства. Це нові правила для того, щоб люди отримали тих депутатів, кого вони підтримують через ті політичні сили. І для нас це надзвичайно важливо. Тому я сподіваюся, що ми, як депутати, ті, які підтримують цей законопроект, до речі, авторство, знову ж, Олександр Черненко, колишній голова Комітету виборців України, Андрій Парубій, Олександр Ємець. Тобто це люди авторитетні, люди, які підтримуються суспільством. Тому, думаю, ще разом і депутати, і ваші колеги-журналісти підтримують, і громадські активісти. Тому будемо переконувати, агітувати тих, хто ще не визначився або має іншу позицію з тим, що вони підтримали цей виборчий кодекс. Чи є небезпека, що такі важливі, але системні зміни, вони можуть некоректно спрацювати, тому що до виборів залишається не так багато часу? Нам треба терміново міняти ЦВК. Тому що ми бачимо якісь неадекватні виступи ЦВК, які говорять про те, що про вибори, про місцеві вибори. В об'єднаних територіальних громадах, так? І якісь їхні незрозумілі заяви, це про те, що треба терміново міняти. Зрозуміло, що навіть якщо буде прийнятий цей виборчий кодекс, він вже на президентських виборах він вже не буде працювати. Для нас важливо, що він взагалі запрацював. Якщо ми встигнемо за рік до виборів парламентських його проголосувати, то він буде йти, то вже нові вибори будуть йти по цьому кодексу. Тому що для нас є досить таке амбітне завдання з тим, щоб голосувати, переконати, щоб він був прийнятий. Чи сприймаєте ви як компроміс ідею, щоб ці зміни запрацювали вже не для майбутніх виборів, а за тими, що будуть йти за ними? Для вас такий компроміс є прийнятним? Для мене важливо, я б хотів, щоб вже наступні вибори йшли за новим принципом. Але і також розумію, що якщо навіть не буде він вчасно прийнятий, то найважливіше, щоб він був прийнятий загалом, щоб це вже були ті правила, по яких буде обиратися усі наступні і президенти, і депутати, і сільські голови, мери, і весь виборчий процес в Україні. Ну, от, власне, за схожим сценарієм пропонують також і ухвалити ще одну резонансну обіцянку – це скасування депутатської недоторканності. Ви взагалі підтримуєте цю ідею і в якому форматі – для чинного скликання чи для майбутнього? Я підтримую, і знову ж, я є серед тих депутатів, які підписалися під ініціативу, серед тих 150 з гаком
депутатів, які підписалися, щоб які подали ці зміни. Для нас важливо, ми обіцяли, ми повинні це зробити. Тому ми робимо всі кроки для того, щоб це відбулося. Я знаю, що є вже рішення Конституційного суду, що це є конституційне подання, і депутатське, і президентське. Чи це буде президентське, чи буде депутатське, я вважаю, що воно має бути прийнято. Єдине, що вважаю, має бути, є одна чітка норма, щоб від кримінального переслідування депутати, точніше, депутати повинні бути так само, як і будь-які громадяни, мати рівність перед законом, але єдине, що, що вони повинні мати цей політичний імунітет. Імунітет. Тобто ви за не свої за скасування, виступи, а за обмеження, так? До професійних обов'язків. Якщо, щоб депутати мали можливість виступати відкрито у парламенті і за свої погляди, які висловлені публічно у сесійній залі, вони повинні нести політичну відповідальність. Але за всі свої кримінальні чи адміністративні правопорушення вони повинні так само відповідати, як будь-які інші громадяни держави. Це моя чітка позиція. І вона виражена і в голосуваннях, і в позиції, які навіть коли підписувалися під цим поданням. Тому я вважаю, що треба чим швидше. Я буду, коли буде стояти питання, я буду голосувати. Які б не стояли, я буду голосувати. Обидва, не що обидва, а який буде... Шанси будь-які. Як оцінюєте в цілому? Я сподіваюся, що 300 голосів буде. Тобто навіть... Я сподіваюся. А, ну необхідно, звісно, конституційна більшість. Так. 300. Тут саме якраз, коли вже дійде до голосування, тут треба найважливіше саме 300 голосів. Пане Миколо, ну і стосовно зовнішніх подразників та зобов'язань Верховної Ради, нагадали парламенту не так давно про необхідність продовжити так званий закон про особливий статус Донбасу. Які ваші оцінки цієї ініціативи, яка на практиці, ми знаємо, не діє, але є важливим таким аргументом для наших партнерів? Ви знаєте, кажу, це досить таке дразливе питання. Пам'ятаємо, 2 роки, як в Україні, це боляче реагує, тому що ми бачимо, який окупований Донбас російськими військами. Ми також розуміємо, що іноземні партнери, які надають Україні допомогу, їм потрібні мати якісь пояснення для своїх суспільств, для своїх громадян, чому вони підтримують Україну і проти Росії. І тому цей момент є один з тих, щоб показати, що Україна намагається врегулювати ситуацію. Вона намагається все-таки взяти ситуацію під контроль і робить все можливе. І ми бачимо російські заяви буквально за останні декілька днів, які фактично будуть нівелювати ті всі домовленості, які були міжнародні, і вони намагаються знайти момент обґрунтування, чому вони напали на Україну, чому вони намагаються тримати далі нашу територію. Тому процес продовження цього законопроекту, хоча цього статусу, хоча він, ми бачили, він ні до чого не призводить, тому що там є одна з важливих норм. Спочатку виведення військ і взяття ситуації під контроль українськими силовиками, українською армією. І це ключова норма. Тому ми будемо на цьому настоювати, але насправді у нас буде ще дискусія на фракції, ми будемо це розглядати, тому що це досить для нас також важливий момент. В рамках передвиборчої кампанії, наскільки це питання може бути дуже гостро сприйнято всередині парламенту? Я думаю, що будь-які політики будуть намагатися популісти цим спекулювати. Ми ж повинні як державники показати, що для нас важлива держава, для нас важливо позиція держави в світі. Для нас важливо ситуацію тримати під контролем. Знаєте, не штука проголосити якісь гасла такі чи такі, а потім доводиться їх пояснювати на міжнародній арені і найгірше нашим громадянам. Тому для нас важливо, перше, це посилити безпековий і оборонний комплекс, а друге, це знайти можливість, як все-таки ту територію повертати
під свій вплив. Це для нас найважливіше. Всі інші – це тактичні кроки. От стосовно двосторонніх взаємин України та Російської Федерації, останнім часом чимало ініціатив звучало стосовно аудиту чи перегляду численних двосторонніх угод. За підрахунками МЗС їх більше 3,5 сотень. Як ви ставитеся до цього? Ваша фракція зазвичай дуже жорстко висловлюється на адресу нашого східного сусіда. Чи треба припиняти дії усіх цих угод? Там і дуже багато. Ми говорили вже декілька років тому, можна подивитися, що в 95-му році ми з нашими колегами, в тому числі Андрій Перебієм, Ігорем Лапілом, Боднером, Солєром, реєстрували, Евусом, реєстрували законопроект про контроль чи стосовно російських дій в Азовському морі. Тобто ми бачимо зараз, цей законопроект є зареєстрований ще у 2015 році. Сьогодні ми бачимо, що президент говорить про денонсацію Великого договору про дружбу. Ну, і важко назвати її дружбою зараз, це в лапках треба говорити. Ми ж бачимо, наша фракція «Народний фронт» говорить про те, про необхідність візового режиму з Російською Федерацією. Зараз того недостатньо, зняття біометричних даних при перетині кордону. Бо саме візовий режим дозволить контролювати переміщення через офіційні пункти пропуску. Ми також говоримо про те, про необхідність криміналізації порушень пов'язаних з перетином кордону. Це десь одразу також тих, хто з території Російської Федерації заходить на українську землю через неконтрольовані речі, щоб вони розуміли, і суспільство розуміло, що це є ті, хто порушує український закон, попадає під його дію. Тому є дуже багато позицій. Ми за те, щоб жорстко поставити питання і візового режиму, і інших питань, які пов'язують з Російською Федерацією. Пане Миколо, цю позицію я стратегічно підтримую. В умовах підвищених ризиків, все ж таки безпекових, чому на такі жорсткі кроки не наважуються? Тут дуже багато моментів є, попри те, що є велика спокуса. Давайте ми зразу шашкою махнемо, так зробимо. Є багато моментів, на які ми змушені зважувати з точки зору стосунки наших не з Росією, а з нашими сусідами чи іншими. Як це буде розцінено там, так? Навіть не тому. Для прикладу, коли ми говоримо про такий один з аспектів. Україна зараз бореться за те, щоб не було Північного потоку 2. Так, зараз і санкції, щоб Росія не будувала газогону під Україну. І в той самий час газ йде через трубопроводи, йде через територію України. Тобто Росія качає через наші нафтопроводи свій газ в Європу. Європа опалюється, а Україна також отримує за це гроші. Якщо цього не буде, значить наші ці труби, ця газотранспортна система просто вона буде знищена. І таким чином... Це до того, що необхідно зважати усі можливі ризики і можливу відповідь Російської Федерації? Я, наприклад, не вів цей приклад, так. І це не просте питання. Тут немає простої відповіді і немає простої розв'язки. Тому є дуже багато різних моментів, і ми повинні впливати на Росію, але також розуміти, що ми живемо не лише тільки з Росією, але також і ми і в правовому полі світовому. Пане Миколо, нам передрікають в найближчий період, оце й до виборів, активне втручання Російської Федерації у внутрішньополітичні процеси. Наскільки Верховна Рада, наскільки влада в Україні сьогодні здатна протистояти цим втручанням? Я думаю, ці питання будуть стояти в нас. Вже на сьогодні у нас буде фракція, будемо про це говорити, будемо про це дискутувати, тому що останні події в інформаційному полі, зокрема, ми говоримо в першу чергу. Один із ключових напрямків. Це є один з ключових моментів. Повернення на телебачення кума Путіна, це дикість. Це контроль ще одного з каналів центральних людини, з оточення Януковича. Це просто, це всі елементи гібридної війни супроти української держави. І тому, думаю, і парламент в тому числі буде змушений реагувати на ці речі. Всередині чинного парламенту є політики, які прямо чи опосередковано можуть працювати в інтересах Російської Федерації? Звичайно.
Звичайно, ми говоримо навіть... Це не критична кількість на сьогоднішній? Ні, ні, ні. Є, знаєте, я думаю, що зараз пора не то, що критично, але і правоохоронцям більш жорсткіше поставитися до цих товаришів, не хочу сказати, їх колегам назвати, до тих товаришів, які сприяють поверненню цих одіозних осіб в політику чи підсиленню їхньої політичної ролі. Тому для нас є надзвичайно важливим їх нейтралізувати. І думаю, що парламент через свої рішення, закони і постанови може на це частково впливати. І буде здатен цим протистояти викликам. Я вам дуже дякую за те, що завітали до нашої студії. Будемо сподіватися, що все нам вдасться. Непростий період нас очікуємо, але бажаємо все ж таки, щоб він був успішним і продуктивним. Микола Величкович, народний депутат України, представник фракції Народного фронту, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу і до наступної зустрічі на парламентському.